на годинниках. Час починати інформаційний ранок. Я Катерина Сривкова. Вітаю. На Донбасі бойовики 6 разів порушили режим припинення вогню. Неподалік Водяного, Авдіївки та Лебединського ворог обстріляв позиції із гранатометів різних систем, а біля Мар'їнки та Старогнатівки вів вогонь ще й зі стрілецької зброї. Ці провокації не становили загрози для армійців, тож зброю у відповідь не застосовували. У Маріуполі озброєний чоловік узяв у заручники відвідувачів банку та погрожував підірвати відділення. Зловмисник приніс ніж та коробку із дротами, в якій, за його словами, була вибухівка. Нападник вимагав зустрічі із керівником поліції міста. На перемовини він не погодився, тож правоохоронці його затримали. У коробці нічого небезпечного не знайшли. Зловмиснику загрожує до 8 років ув'язнення. Подошел мужчина. Все в масках, поэтому я внимания не обратила. Поставил на кассу коробочку какую-то квадратную и показал нож. Он начал угрожать, кричать: «Вызовите мне милицию, я сейчас вас всех взорву, вызовите мне корт, вызовите саперов, я не шучу», ударил в стенку. Я переживала, что я как бы защищенная, он начнет сейчас девочкам угрожать. Злочинца данного затримано, озброєно, ніхто... Звільнено заручників з громадянських, ніхто не пострадав. Транснаціональну злочинну групу викрадачів людей затримали у Києві та Одесі. Зловмисники вимагали викуп під покровительством російських злодіїв у законі. Суми коливалися від 20 тисяч гривень до 800 тисяч доларів. Викрадачі працювали у різних областях. Під час обшуків поліцейські вилучили зброю, чорнові записи, розписки та інші докази. Лідера і 9 учасників угруповання вже затримали, ще 2 оголосили у розшук. Усі вони – іноземці. Через складні погодні умови на Київщині та Житомирщині обмежили рух автошляхами. Натомість на Рівненщині їздити вже дозволили. Все через крижаний дощ. Негода перетворила дороги та тротуари на суцільні ковзанки. Напередодні лише у Києві сталося 150 ДТП. На аеропорт Бориспіль скасував частину рейсів. Олександр Васильченко розкаже більше. Льодове місто. Після обіду у столиці здійнявся сильний вітер і почався крижаний дощ. І дороги, і тротуари, і припарковані машини – все покрите тонким шаром льоду. Шляхи – суцільна ковзанка. Аби зрозуміти масштаб погодно-транспортного колапсу, ось це карта заторів вечірнього Києва. На ній видно, майже всі дороги червоні. А ще у місті та області десятки аварій. Ось це відео зняли на трасі у передмісті столиці. На слизькій дорозі машина вилетіла у кювет і перекинулась на дах. У Тернопільській, Рівненській та Хмельницькій областях правоохоронці навіть обмежили рух вантажівок та автобусів на трасах. Наскільки важка ситуація на дорогах, відчула й моя колега з Рівного Сніжана Сидорук. Вона поверталася із відрядження по області і розповіла, що їхати можливо було зі швидкістю не більше 50 км на годину. Шляховики пояснюють, дороги засипали піском ще з ночі, але дощ та мороз миттєво перетворювали їх на ковзанки. У зв'язку з несприятливими погодними умовами, а саме аномальному так званому льодяному дощі, який утворюється крижаною скоринкою поверх дороги, навіть поверх обробленої дороги, просто поверх реагенті. Зараз обмеження руху габаритного транспорту ввели на Київщині та Житомирщині. Перший рівень небезпеки оголошено в Приазов'ї. Там дуже сильний вітер. Рятувальники просять людей триматися якомога далі від рекламних щитів, ліній електропередач та дерев. А Одеса туманіє. Тож у поліції закликають пішоходів уважно переходити дороги, а водіям не робити різких маневрів і навіть у день їхати з увімкненими фарами. І така складна погода, мокрий сніг, вітер, туман протримається по всій Україні щонайменше 2 дні. Олександр Васильченко, Віталій Коваленко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер». Центр для тяжких ковідних хворих готують до відкриття у Черкасах. Його створення почалось із гучного скандалу. На шпиталь вирішили перетворити один із міських пологових будинків. Наскільки успішно акушери та гінекологи лікуватимуть пневмонії, цікавився Станіслав Кухарчук. Так починається звичайна зміна у звичайному ковідному відділенні Черкаської інфекційної лікарні. Та для 2 медиків цієї групи тут усе незвичне. У вас не звичайно більше, ніж реанімація. Я подивилася реанімацію, так там немає.
часто. Тому що в нас лежать хворі різні, і легші, і тяжчі. Ага. Тетяна Петрів майже 30 років пропрацювала медсестрою в пологовому будинку номер 2. Після його перепрофілювання на ковідний центр вирішила залишитись у стінах рідної лікарні. Тепер вона працюватиме в реанімації. Щоб допомогти таким медикам швидше опанувати нові навички, для них організували практичне навчання в інфекційній лікарні. Пішла боротьба, надо, не надо, і що правильно. І коли я прийняла це рішення, що я йду в ковідний центр, все, отлично. Тому все буде добре. Наразі з пологового будинку у ковідний центр зголосились перейти до півсотні медиків. Переважно медсестри і санітари. По черзі новобранці проходять навчання на базі інфекційної лікарні. Та якщо обов'язки молодшого і середнього медперсоналу залишаться майже незмінними, то лікарям перевчатись буде значно складніше. Думаю, що нелегко. Особливо анестезістам, які... І лікарям також. Там дуже багато нової інформації, нові протоколи. Буквально за місяць в пологовому відреставрували аварійну систему живлення та обладнали мережу централізованої подачі кисню. Для запуску першого та четвертого поверхів центру бракує деталей кисневого обладнання. Та якщо їх обіцяють привезти наступного тижня, то працівників гостро не вистачає вже зараз. Як мінімум ще 3 бригади, в кожній бригаді 3 лікаря і 9 середнього і молодшого медичного персоналу. Я думаю, що до того часу, поки ми відкриємо ці ліжка, то ясне діло, і бригади будуть скомпоновані. Перших пацієнтів Черкаський ковідний центр може прийняти не раніше січня. Медики кажуть, вірус наразі дав їм невеличку фору, щоб підготувати заклад. За останні кілька днів рівень захворюваності в Черкасах дещо знизився. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Європейський Союз ще на півроку продовжив економічні санкції проти Росії, запроваджені через окупацію Криму. Про це повідомив кореспондент Радіо Свобода у Брюсселі Рікард Йозвяк. Рішення ухвалили на саміті країн-членів ЄС, а офіційні документи оформлять наступного тижня. Обмеження щодо Російської Федерації посилили у жовтні за залізничне сполучення з півостровом через Керченський міст. Також діють персональні санкції загалом за агресію Москви проти України. Нідерланди висилають 2 російських дипломатів за шпигунство. Розвідка встановила, що працівник посольства Росії у Гаазі створив мережу інформаторів у галузі науки. Зокрема, його цікавили штучний інтелект і нанотехнології у цивільній та військовій сферах. Декому з науковців дипломат платив гроші. Йому допомагав колега з посольства. Обох оголосили персонами нон-грата. Комендантську годину запроваджують у Франції. Обмеження почнуть діяти з 15 грудня. На вулиці заборонять з'являтися з 8 вечора до 6 ранку. Порушникам загрожує штраф 135 євро. Заборона не поширюється на тих, хто виконує професійні обов'язки, вигулює домашнього улюбленця або має вагомі медичні чи сімейні обставини. На Різдво 24 грудня комендантська година буде тимчасово скасована, а от у новорічну ніч обмеження діятимуть. Стали відомі головні кольори наступного року. Щорічно їх офіційно оголошує американський інститут Pantone. У 2021-му пануватимуть одразу 2 відтінки – яскраво-жовтий та сірий. Спеціалісти вважають, що сонячний символізує надію та оптимізм, а сірий – твердість, опору і надійність. Саме цього, вважають фахівці, не вистачає людям на тлі пандемії. Підказки знайшли у соцмережах. Саме жовтий і сірий, за словами аналітиків, стали найчастіше з'являтися на фото і картинках за останні кілька місяців. Офіційним кольором минаючого 2020-го був класичний синій. У швейцарських Альпах для туристів відкрили так званий льодовий собор. Це печера всередині льодовика понад 5 метрів заввишки, шириною близько 20 метрів. Щороку її інтер'єр змінюється, бо влітку порожнину заповнюють водою. Восени її рівень спадає, а через зниження температури все знову замерзає, щоразу по-іншому. У Швейцарії вирішили не закривати гірськолижні курорти через пандемію. Так само зробили в Австрії та Іспанії. І це поки що все. Більше побачите вже о 8:00. Зустрінемось за годину.